Посол в Німеччині український Олексій Макеєв переконує, що ідея про закриття неба над частиною України силами протиповітряної оборони західних сусідів дуже актуальна і не має виглядати червоною лінією. Про це він сказав в колонці на одному з німецьких видань. Макеєв нагадує, що ідея про закриття неба над Україною західними системами ППО з території країн-сусідів лунала ще у перші тижні війни, але тоді партнери були категорично не готові. Проте масована ракетно-дронова атака Ірану проти Ізраїлю у квітні продемонструвала, що такий крок насправді можливий і це ефективно. Цитуємо. Західні держави збивали ті самі іранські дрони, якими Росія щодня вбиває українок та українців, зауважив посол. Він аргументує, що західні союзники не переступають якусь критичну червону лінію та не оголошують війну Росії, якщо нададуть таку підтримку Україні. З точки зору міжнародного права, ця ідея нічим не відрізняється від військової підтримки, яку Україна отримує вже зараз. Чинним лишається одне правило, зафіксоване у статуті ООН. У випадку агресії країна, на яку напали, має право на самозахист. При цьому інші країни мають абсолютне право їй в цьому допомагати. Ця допомога не має жодних обмежень. Єдиним винятком є застосування зброї масового знищення. І якщо треті країни допомагають країні, на яку напали, це, звичайно, не дає агресору права нападати тепер і на них. Такого права немає в цілому, переконує Олексій Макеєв. Посол також нагадав, що протягом 2 років повномасштабної війни можна пригадати багато випадків, коли категоричне «ні» щодо певної допомоги Україні врешті закінчувалося рішеннями. Якщо зараз зупинитися і відмовитися від подальших кроків, стане очевидно, що шлях, пройдений до цього, вів у нікуди, та ми опинимось ніде. Російська відповідь на це вже озвучена. Кордони Росії не закінчуються ніде. З юридичної точки зору все очевидно. Все інше – це питання політичної волі, лідерства і прийняття того факту, що Європа вже перебуває у стані війни, наголосив він. До речі, дуже гарно і красномовно, базово про те, чи можна збивати повітряні цілі над російською територією, сказала голова комітету Бундестагу з оборони Марі Агнес Штрак-Циммерман. Вона підтримала рішення Німеччини дозволити Україні використовувати західну зброю для ударів по військових цілях на території Росії. За її словами, це гарна новина для України, яка посилить її безпеку та буде черговим кроком до зупинки агресії Російської Федерації. Що цікаво, журналісти запитали в Штрак-Циммерман про теоретичну ситуацію, коли російський літак буде збитий західною зброєю в російському повітряному просторі та можливі наслідки у війні від неї. Ну, от Циммерман сказала дуже чітко, лаконічно і правильно. Це означатиме лише те, що у Росії стане менше на 1 літак, який летів у напрямку України, аби завдавати ударів та вбивати українців, пояснила Штрак-Циммерман. Оце, от, мені здається, базовий підхід, базове пояснення того, як це виглядатиме. Тому що червоні лінії червоними лініями, але ви ж прекрасно знаєте і розумієте, що за папірчиком, який називається Конституція Російської Федерації, також вони ж анексували в нас 4 області і тимчасово окупований Крим. І наші оборонці активно і влучно б'ють саме по цих наших територіях, де зараз окупанти. І чомусь червоні лінії не переходиться, так? Тому що згадаємо слова чи то Пєскова, чи то Путіна, що якщо буде якась екзистенціальна, загроза Російської Федерації, відповідно вони застосують зброю масового ураження. Ну, але ж знову ж таки повертаємось до їх конституції, що вони ж запевняють, що це їхня повноцінна територія. Тобто Луганськ чи Донецьк – це є частина Російської Федерації на рівні з іншими їхніми регіонами. Тому, я думаю, червоні лінії вже давно перейдені за тими лініями, які оголошувала Російська Федерація. Відповідно, бити по території Російської Федерації абсолютно потрібно і вже є результати. Тому що удари по власне території Російської Федерації відповідно дають результат на Харківському напрямку. Там поменшило кількість ударів з боку Росії певним видом озброєння.